У Херсонській області успішно продовжується проєкт «Футболізація Херсонщини», де протягом 2017 року за рахунок співфінансування з державного місцевих бюджетів здійснені роботи по будівництву 13 майданчиків зі штучним покриттям. Цього разу черга дійшла і до села Чорнобаївка Білозерського району, де 8 грудня очільник області і за сумісництвом голова Херсонської обласної федерації футболу Андрій Гордєєв відкрив майданчик на території стадіону «Колос». На кожен такий урочистий захід запрошується та залучається якнайбільша кількість дітей та їх батьків, в тому числі діти-переселенці, діти-сироти, діти з обмеженими можливостями, діти сімей з соціальними проблемами, діти-учасників АТО. А в якості презенту вони отримують у подарунок нові футбольні м'ячі. З нагоди відкриття майданчика у рамках проєкту ФФУ для юних спортсменів та спортсменок був проведений міні-фестиваль «Відкриті уроки футболу». Ми спеціально сюди приїхали таким великим десантом, щоб подивитися вам, наші дорогі друзі, наші дітки, на вас, і побажати вам здоров'я. Здоров'я, часу, можливостей, щоб ваші батьки вас відпускали грати в футбол. Ви любите футбол? Так! Ну, та й добре. Ну, і відповідно, ми, як дорослі, робимо все, щоб такі футбольні майданчики, такі м'ячі були у кожного з вас, щоб ви були самими здоровими дітьми в світі, і це завдання нам поставив президент України. Він впевнено вважає, що здоров'я ваше – це здоров'я всієї нації. Tears, no pain, no pain.